Доброго дня! В ефірі інтернет-каналу Чернівці ТІВІ, черговий випуск програми «Тиждень по скриптум» і я, її ведучий Святослав Вишинський. Будемо говорити про події останніх днів – критично, суб'єктивно та упереджено. Минулий тиждень Буковина перебувала у святковій сплячці, але навіть у напівсонній великодньо-травневій атмосфері віддавалась луна усім відомих баталій. Коли я готував попередній випуск, я зумисно випустив новину про повернення Василя Забродського на канал ТВА. Щось підказувало, що історія аж ніяк не завершена, але тільки починається. Чуття не підвело. Не встиг Василь Іванович сістись у кріслі ведучого, як у державному реєстрі ім'я гендиректора знову змінилось. Здається, вже втретє. Найпопулярніший чернівецький канал крутило як флюгер. Ефірна переходила з рук в руки, як який-небудь редут або бастіон. А на події ходили одразу дві знімальні групи, кожна з яких представлялась ТВА. Ворогуючі сторони, хоч і не стрілялись, але обмінюючись прес-конференціями, завбачливо ставили одне одному підніжки та зливали компромат. Мабуть, нагадавши успішну рекламну кампанію чернівецької мафії, близькі до нового керівництва каналу «Фронтовики» видрукували на все місто 20 тисяч примірників газети про громадянина Забродського, звинувачуючи останнього в підробці документів. Білборди з фірмовими вусами з'явились навіть на чернівецьких ринках. Не знаю, хто там правий, але в судах рахунок поки що 3-0 на користь усім відомого громадянина. На вашому місці, Василь Іванович, я б вже запатентував торговий знак із вусами і стягував з фронту змін і подружжя пишних плату за його використання. Або відкрив під цим брендом ресторан «Політична кухня» в колишньому офісі СДПУ О по вулиці Грушевського, наприклад. На тлі цих яскравих війн звільнення колишнього директора Калинівського ринку Івана Ринчука з СІЗО прийшло майже непоміченим. Застава у захмарні для пересічних чернівчан 250 тисяч гривень подіяла як панацея. Надовго чи ні – окреме питання, але зверніть увагу на тенденцію. Старі директори повертаються, а там і до мерів недалеко. Зі старими головами і старі проблеми. Таке враження, що в місті на кожному кроці керують ідіоти. Перед великодніми святами і відкриттям туристичного сезону на центральній площі викручували дерева навпроти пам'ятнику Шевченку. Так само, як під час реконструкції до 600-ліття міста позбулись зелених насаджень біля Нацбанку. Чи спорадично вирубують дерева то на одній, то на іншій чернівецькій вулиці. Щось схоже я недавно спостерігав по вулиці Боковинській. Чернівчани не можуть збагнути, навіщо місто з таким фанатизмом перетворюють на пустелю, і де ті розрекламовані насадження, якими хизується траст зеленого господарства. До речі, щоб ви знали, дерева на центральній площі зрубали тому, що їх зіпсували сіллю під час героїчної зимової боротьби за Желедицею в європейському місті, де на наші голови впав європейський вибір. Пане Михайлішин, виходьте на вулицю, більше ходіть пішки, станьте ближчими до рідного міста, вигулюйте підлеглих. Беріть приклад з Михайла Папієва. Після шквалу критики губернатор так і вибрався в хати і в сотий раз пообіцяв от-от відремонтувати міст у селі зі звучною назвою Атаки. Нагадаємо, через провал над Дністром область залишилась практично ізольованою від решти України. Біля дірявого мосту розмови про край, де варто жити, треба сказати, звучали особливо оптимістично. Думаю, Буковину взагалі варто оголосити зоною екстремального туризму. Як інакше варто розцінювати слова Михайла Папієва про західних туристів? Вони ж не хочуть ночувати в якихось комфортних умовах, готелях. Вони поставили нам умову. Пісна «Гречка перед виборами» і «Фронтова гречка перед 9 травня» ідеально вписуються в картину буковинського благоденства. Черги на хліб не бракуватиме, справа за видовищами. Перед днем чи то окупації, чи перемоги, чернівецька міліція красиво затримала активістів свободи, які розклеювали листівки «9 травня – перемога зла над злом». Прес-повідомлення ОМВС вийшло під заголовком. Чернівецькі правоохоронці не допустили наруги над святом героїв. Білборди з фірмовими вусами. Так, не смішіть. Білборди з фірмовими вусами з'явились навіть на чернівецьких.